Придбала іригатор печем стаціонарний, запакований у заводську стрейч-плівку. 10 режимів роботи, 600 мл бак води. У комплекті 7 насадок, 3 класичні для видалення нальоту, ортодонтична для брекетів, парадонтологічна та ложка для чистки язика. 36 місяців гарантія від виробника, 4 ніжки-присоски. Дуже необхідна річ, особливо, якщо у вас брекети, вініри чи коронки. Переходь за посиланням та замовляй за привабливою ціною.